Окупанти перетнули всі допустимі межі. Вперше за час анексії Криму почали затримувати жінок. Так не по-джентльменськи силовики затримали правозахисниць та активісток Кримської солідарності Лутфія Зудієву та Муміне Салієву. Прямо посеред вулиці й повезли до центру по боротьбі з екстремізмом у Сімферополі. Окупанти інкримінують їм пропаганду та демонстрацію екстремістської символіки. Детальніше про те, як закінчився день фемінізму у Криму, далі в сюжеті. Першою російські силовики затримали активістку Лутфію Зудієву, коли та поверталася з ринку в місті Джанкой. Заблокувавши її автівку, співробітники російського центру з протидії екстремізму просять жінку проїхати до відділку. Лутфія Зудієва – мати 4 неповнолітніх дітей та відома у Криму правозахисниця. Вона відкрито виступала проти репресій російської влади проти кримських татар, активно відвідувала незаконні суди окупантів та висвітлювала події на півострові. І Кремлю така діяльність не сподобалася. Мы пережили немало на самом деле. И это дает основание говорить о том, что у нас есть силы, и что сломать того, кто сердцем, разумом и всем своим существом не сдается, невозможно. И, иншаллах, с помощью Аллаха мы впереди готовы пережить еще гораздо более серьезные вызовы. Це ще раз підтверджує про те, що системні репресії проти кримських татар, вони продовжуватимуться. Лутфія Зудієва – одна із таких, я думаю, що найменше, якщо хтось хотів би думати, таких загрозливих для такого режиму, як російський, людей. Вона працює з дітьми, вона дуже така помітна серед своїх сусідів, вона не приховує своїх таких дуже гуманних поглядів на життя. Жінка активно допомагає родинам політв'язнів, яких російський президент Путін незаконно утримує у кримських та російських СІЗО. В основном она занималась помощью семьям политических узников, которые сидят сейчас в различных СИЗО Российской Федерации, в том числе и они на территории Крыма находятся. Она занималась организационными вопросами, связанными с детьми этих политузников. Кроме этого, она является организатором инициативы «Я за Уметом», то есть это так называемые письма, которые готовят различные люди и пишут они политузникам. Іншу правозахисницю Муміне Салієву співробітники Центру боротьби з екстремізмом затримують біля її будинку у Бахчисараї. Вона також мати 4 дітей та дружина кримського татарина, бранця Кремля Сейрана Салієва. Його ФСБівці затримали у 2017 році і звинуватили в причетності до забороненої в Росії організації Хізбут-Тахрір. Тепер росіяни взялися і за дружину політв'язня. Муміне Салієва, так само як і Лутфія Зудієва, неодноразово відкрито заявляла, що на кримських татар йде тотальний тиск російської влади. Ми не варвари, не предателі, не терористи. Історія об этом гласит. Весь путь нашего маленького народа – это не насильственная борьба за право жить спокойно, сколько бы власть и ее представители не пытались ущемлять народ, мусульман Крыма. Какие бы способы ни применяла, она не сможет запретить нам верить, говорить истину, любить и защищать единоверцев. Этот прессинг только пробуждает народ, оживляет, приводит его в движение. И этот процесс необратим. Обох жінок окупанти відвозять до відділку Центру боротьби з екстремізмом у Сімферополі та одразу висувають їм обвинувачення – пропаганда забороненої екстремістської символіки. То, что им вменяет административное правонарушение за демонстрацию некой запрещенной символики, понятно, это абсолютно предлог для органов для того, чтобы повлиять на граждански активных людей. Очевидно, что государство российское беспокоит именно эта самая активность, то, что люди, несмотря на постоянное давление и преследование, не оставляют друг друга в беде, не останавливаются и продолжают говорить правду. Окупанти ігнорують усі норми права. Адвокат Еміль Курбедінов кілька годин не може з'ясувати, що саме роблять з жінками слідчі. Його просто не пускають до затриманих. Я считаю, что это грубейшее нарушение права на защиту. Вот сейчас
две женщины находятся там, и к ним не допускают адвокатов. В данный момент на этих женщин оказывается давление, чтобы получить соответствующие показания от них по административному материалу. Иначе по-другому я не могу объяснить, почему меня не запускают и не допускают к Лутфие Зудиевой и к Мумине Салиевой. Врешті-решт адвокату вдається прорватися на територію будівлі, однак далі КПП його знову не пускають. Мы на протяжении 2 часов уже не можем добиться того, чтобы пройти в Центр по противодействию экстремизму. Что происходит с этими 2 женщинами, которых буквально похитили сотрудники ЦП, неизвестно. Я позвонил в 102, это полиция, оставил заявление о преступлении, о превышении должностных полномочий, о похищении людей. Пришли зачем-то, пригнали сотрудников полиции, хотя сотрудники полиции сейчас должны освобождать 2 похищенных женщин, а не разгонять мирных граждан. Біля будівлі, де утримують жінок, збираються родичі та небайдужі люди. Окупаційні силовики проти. Берут объяснения с нас, с людей, которые пришли просто узнать, в чем дело, но не берут объяснения с тех, кто, допустим, похитил их и у кого на самом деле по законодательству должны брать объяснения. Приехали сюда на место, выяснили, в чем дело. Сначала не поверили вообще, что это произошло, потому что мы уже привыкли к тому, что постоянно к мужчинам какие-то действия применяют, задерживают, там, арестовывают по различным статьям. Но женщины – это что-то новое. Після 5-годинного тримання у Центрі протидії екстремізму жінок відпускають. На завтра заплановане засідання. Судді вирішать – штраф чи арешт. Был составлен протокол доставления. Затем мы направились на улицу Февральскую. Это Крымский научно-практический центр наркологии, где я прошла свидетельствование. Я исключительно расцениваю это как акт давления на меня, на моего супруга, который уже более 1,5 года продолжает находиться в Симферопольском СИЗО, и на весь наш крымско-татарский народ. Никак иначе. Это всего лишь повод, это всего лишь формальность для того, чтобы запугать, заставить замолчать и в целом устрашить все крымско-татарское сообщество, уже используя активное давление даже на женщин. Наталя Барська, Заман, АТР.